Це мені. Доктору Чичило Шашамока прибуваємо о 9 ранку. Я Кончета Маргаритис. Зустрічай на вокзалі, будь щасливим. То будь щасливим? Будь! Дивуюся, що я живий залишився. Коли до мене дійшов зміст повідомлення, одразу до тебе двері замкнені, грюка-брюка, думав, ти спиш. Подивився на години, дивився, а потім часом вокзал. Слухай, поїзд підходить до платформи. Взяв таксі і відвіз дядечка на вулицю Марчеліно. Орендував йому віллу де Роза. Вивантажив речі, сказав, що вони відпочивали після дороги. Сам тут як судись. Дядечко, куди ти так поспішаєш? На силу переконав його, що вилетів тебе побачити. Я порадь, допоможи, врятуй, ну! Врятувати, що ти розумієш під цим словом? Що, не спогнув? Вони знають, що я півроку захистив диплом лікаря? Так. 8 років, відколи я живу в Неаполі, дядько вислав мені велику купу грошей. А 3 місяці тому за твоєю порадою я їх повідомив, що відкрив психіатричну лікарню і з успіхом лікують 15 хворих. Просив ще, що вислали гроші, щоб заплатити за оренду квартири. Через 2 місяці отримав ще 10 тисяч. Дивно, Гусь. Чим більше ти брешеш, то більше грошей тобі надсилають. На твого дядька це не схоже. Та я сам витріщив очі, коли отримав таку суму. Тільки-но, хто думав, що він приїде в Неаполь, а? Хто? Тільки-но дядько вийшов з вагону. Як справи в лікарні? Хворі задоволені? А що ти відповів? Лікарня у зразковому стані. Хворі почуваються непогано. Та не смійся, ніки, не смійся. Треба знати мого дядечка. Жаль, він рівом у саді дубний, як пробка. А його дружина? У мене печінка починає нити, коли згадаю її. Вона, як про все дізнається, засадить мене за грати без зайвих розмов страшна жінка. Але що поводився благородно. Відсилав розписки за отримані гроші. Так стоп! Не втрачай надії, щось вигадаєш. Що ми можемо вигадати? Де мені взяти 5 тисяч, щоб розрахуватися з домом Ніколіно? А? Де? О, тільки їх тут бракувало. Дорогі сеньори, ось це моя дочка Розіна.
Яка красуня. Гарне ім'я.